Значить, снаряди з відмінним ураном ми вже використовуємо. І це чудова штука. І тут не треба боятися слова уран, вона дуже багато, ну, в нас просто ну, логічно, що у нас уран асоціюється в першу чергу з ядеркою. Ядерна енергетика або ядерна зброя. Так от ні. Це той самий хімічний елемент, уран. Але збіднений уран – це якраз уран, який не те, що не може бути компонентом ядерної зброї, а він не може бути навіть радіоактивним забруднювачем. Він не випромінює взагалі, він тому і збіднений. От, а в чому ж тоді його перевага? А він, вибачте на слові, важелезний. Ну або для тих, хто в школі краще вчив фізику, в нього дуже висока щільність. В нього щільність набагато більша за більшість металів. І, власне, вражаючий елемент із цього от, збідненого урана, це ну, зовсім попросту, це така болванка. Ну це от щось по типу ломаки з дорогою. І от коли оця ломака вистрілюється з танкової гармати по іншому танку, а, до речі, треба уточнити, що снаряди із збідненим ураном – це не про арту, це саме про танки. Так от, коли з танкової гармати вилітає отака ломака із збідненого урана і долітає до іншого ворожого танку, то коли вона стикається з броньою, то в них співвідношення щільності приблизно як у ножа і масла. І оця ломака просто наскрізь прохромлює, проходить крізь ворожий танк, і от таким дуже простим механічним способом його знешкоджує. От навіть без вибуху. І оце і є снаряди із збідненим ураном, тобто це така протитанкова саме зброя для танкових дуелей. Вони в нас вже є, але їх нам надала поки що тільки Британія для своїх 14 челенджерів. От одна танкова рота челенджерів, вона воює в складі десантно-штурмових військ. Так от, проблема в тому, що ті снаряди не сумісні з іншими гарматами інших натівських танків. На челенджерах просто чудові, фантастичні гармати, але вони не різні. А на всіх інших моделях, наприклад, на леопардах і на абрамсах, на них всі гладкоствольні. Тобто ці снаряди не заміняють одне одного. Тому челенджери в нас чудово якраз вже і так лупашать цими снарядами. І при тому відгуки бійців, що це як снайперська гвинтівка. От фактично ми отримали, у вигляді челенджерів, ми отримали таку снайперську гармату на гусеницях. От, і саме так вона використовується для дуже точного вогню. А тепер нам приїжджають отакі само точні і пробоєві дуже снаряди, але вже тепер і для абрамсів, і головне для леопардів. Бо абрамсів в нас поки що ноль. Можливо, до кінця місяця доїдуть перші 10. Тобто теж неповна рота, прямо скажемо. Але оці снаряди, вони годяться і для всіх Лео. А Лео у нас все ж таки ну, десь вже під сотню. Якщо не помиляю, ну 70 точно вже було. Але взагалі оці цифри дуже важливі. От, якщо снаряди ці можуть бути дуже непоганим доповненням, то 10 абрамсів, ну якщо чесно, це ні о чому. Ну але знову ж таки, от з миру по нитці, путлеру мотузка. От, ми отак потрошку все і збираємо. Ну плюс одна танкова рота, це в будь-якому разі на посилення. Звичайно, що жодна одна танкова рота не робить перелом в цій війні. Але одна рота, дві роти, три роти, ну так потрошку щось і не скрібається. Хоча загалом, звичайно, кількість наданої нам техніки просто прикро вражає. Із обіцяних 300 леопардів, от в реальності доїхало щось там 70+, решта ще тільки очікується колись. Із обіцяних 30 абрамсів не доїхав поки жодний, от може перші 10 доковиляють. От таке враження, що вони своїм ходом звідти їдуть взагалі, от повзуть на гусеницях. От одні тільки челенджери, от рівно скільки дали, стільки ж одразу в березні вже і поставили. Ну, британці в цьому плані вони дуже відрізняються від багатьох наших союзників. Шкода, що у них просто дуже обмежені ресурси. Британія як острівна країна, в принципі, ніколи після Другої світової не заточувала свою армію під континентальну війну. От тому, на жаль, в них того, що нам придатно, просто обмаль, але тим, що є, вони якраз діляться достатньо щедро. Наприклад, по артилерії вони нам зараз віддали рівно 1/3 всіх своїх самоходних артилерійських установок. Тобто, уявляєте, на третину ослабити всю власну королівську артилерію, щоб віддати нам. Якби такий же самий відсоток нам віддали Штати, ми давно виграли цю війну і катались би по Москві на Абрамсах. Ну, на жаль, там позиція зовсім інша.